Високоповажний пане президенте, шановні пані і панове. Dear Mr. President, dear colleagues, I'm glad for the opportunity to speak to you today. Радий нагоді особисто вітати вас сьогодні. Рівно 3 місяці тому, 24 лютого, відбулось повномасштабне вторгнення російських військ на територію незалежної України. 3 місяці Україна бореться проти агресора, захищаючи демократичні цінності та право на вільний вибір власного майбутнього. Because it wants the free to be free to choose their own future. Ми стоїмо на захисті всієї Європи та світу. Ми знаємо, що переможемо, тому що ми на своїй землі. Але Україна платить у цій війні величезну ціну. Російські військові катують і вбивають дітей і жінок. Російська артилерія знищує житлові будинки, школи, лікарні, змушуючи українців залишати свої домівки. Знищують дороги і промислові підприємства, зерносховища, об'єкти комунальної інфраструктури. Окупант робить усе, аби життя в Україні стало нестерпним. Загальні економічні втрати в Україні внаслідок повномасштабної російської агресії становлять близько 600 мільярдів доларів. Ми переможемо, ми вже перемагаємо, але перемога нашої армії на полі бою – це лише 50% перемоги України. Інші 50% настануть, коли наші люди повернуться додому, коли ми відбудуємо ще кращими зруйновані українські міста, містечка, села, дороги, підприємства, коли Україна стане економічно успішним членом Європейського Союзу. Сьогодні, завдяки в тому числі і підтримці світової спільноти, ми оперативно повертаємо до роботи критичні об'єкти, ремонтуємо дороги, зводимо тимчасові мости, відновлюємо електро- і водопостачання. Уряд виділяє кошти на ремонт будівель, які отримали незначні пошкодження. Робимо все, аби звільнені від окупанта міста та громади повертались до життя. Але попереду ще багато роботи. Україна рішуче налаштована відновитися з попелу війни кращою, ніж була раніше. І ми вже працюємо над планом відновлення та розвитку, який має зробити нашу країну квітучою, економічно розвиненою європейською державою. Відбудова України має стати історією успіху всього цивілізованого демократичного світу, адже ми запрошуємо до партнерства усіх наших міжнародних партнерів. План включатиме відновлення та розвиток інфраструктури та житла, структурну модернізацію та перезапуск економіки, імплементацію європейських стандартів в усіх сферах, заходи з подолання безробіття, підтримку вразливих груп населення, відновлення та збереження культурної спадщини. І ми вирішили присвятити цьогорічну конференцію, яка відбудеться в місті Лугано 4-5 липня, питанням відбудови України. Ми плануємо представити на конференції проєкт нашого плану відновлення. Ми віримо, що отримаємо підтримку проєкту від партнерів та залучимо нових учасників до відбудови України. Шановний пане президенте Касіс, ми вдячні нашим швейцарським друзям за підтримку на цьому шляху. Ми очікуємо, що конференція з відновлення стане потужним драйвером і політичною платформою для реалізації подальших кроків з відбудови та розвитку України, мирного майбутнього нашої країни і стійкості демократичного світу. Разом із нашими швейцарськими партнерами ми закликаємо міжнародну спільноту, перше, мобілізувати фінансову допомогу для реалізації плану відновлення розвитку України, який має вирішальне значення для подолання наслідків війни та уникнення широкомасштабної соціально-економічної кризи. В Україні вже сформована архітектура фонду відновлення. Він включає як глобальний проєкт United 24,
який має об'єднати людей з усього світу задля підтримки України. Зокрема, зібрати кошти на відновлення країни, так і партнерські фонди провідних міжнародних інституцій, серед яких адміністративний рахунок МВФ, багатосторонній донорський трастовий фонд Світового банку та Європейський фонд солідарності з Україною. Друге, ми прагнемо забезпечити високий політичний рівень участі в конференції відновлення для обговорення відбудови України та зміцнення нашого партнерства заради перемоги демократії. Третє, ми закликаємо країни та компанії брати опіку над відновленням окремих регіонів, міст та галузей України, які постраждали від війни. Ми сподіваємось, що на конференції відновлення всі держави-партнери сформують свої пакети пропозицій, адже, як сказав учора президент Володимир Зеленський, завдяки такій моделі післявоєнне відновлення буде швидким та ефективним. А сама модель стане можливістю нового економічного стрибка для Європи. Перемога та відбудова нашої країни стане перемогою всієї Європи, всього демократичного цивілізованого світу заради майбутнього без війни. Слава Україні! Stand with Ukraine! And thank you so much, dear Mr. President, dear colleagues. Thank you so much for... Дуже дякую. This possibility.